В останній день літа в Балті відбувся патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». В нашій країні ця патріотична акція відбулася вже всьоме. Була започаткована ще у 2018 році батьком загиблого кіборга Олексія Дурмасенка, Олегом Дурмасенко, та його однодумцями. За роки існування забігу його географія розширилася від регіонів України до майже 40 країн світу. Цьогоріч до акції доєдналась також балтська громада. Героям слава! Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні. Незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині. Чи зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Стартував забіг від міського центрального парку. Його учасниками стали спортсмени, службовці, працівники різних закладів, установ міста та громади, діти. Кожен з них подолав дистанцію від парку до стадіону із закріпленим на футболці іменем жителя балтської громади, який віддав життя в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України у період з 2014 по 2024 роки. Наразі Балтщина вшанувала пам'ять 76 своїх відданих синів та доньок, які полинули до Небесного війська. Слава Україні! Вітаємо учасників забігу! Щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни, приурочена до 29 серпня Дня пам'яті захисників України. В цей день ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Ініціатива підтримується з 2018 року. За роки свого існування географія забігу розширилася від регіонів України до майже 40 країн світу. Щороку тисячі українців по всьому світу долучаються до забігу, щоб пошанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, а також, щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. Балтська громада активно долучається до всеукраїнського забігу. Шанує воїнів. Біжу за героїв України. Слово надається балтському міському голові Сергію Мазуру. В першу чергу дякую вам за те, що через наших тренерів, вихователів та вчителів приєдналися до загальнонаціональної акції. У мене тут написано Віталій Порфірів. Це молодий хлопець, який закінчив першу школу. І дуже юно віддав своє життя в Донецькій області, боронячи нашу країну. Кожен із вас також має ім'я і пробіг з ним цей невеликий марафон. Пам'ятаємо і цінуємо, якою ціною нам дається мирне відносно та відносно спокійне життя тут вдома, на балтській землі. Щиро дякую вашим батькам, вашим близьким, друзям та членам родин, хто боронить сьогодні Україну на північних, східних та південних кордонах у війні з Росією. Особливі слова шани та дяки всім, хто знаходить час, можливість і саме головне – несе в своєму юному організмі бажання допомагати та підтримувати всім, хто сьогодні боронить нашу країну. Зичу вам перемоги в навчанні, перемоги в самовдосконаленні, перемоги в самовихованні, гарних спортивних результатів. І саме головне, перемоги в нашій країні. Щиро дякую вам. Слава Україні! Дякуємо кожному воїну, який тримає наше небо, боронить землю, звільняє від рашистської нечисті Україну. Хто своєю мужністю і незламністю всьому світу показав, що українці – нація нескорена.
Низький уклін за кожен клаптик звільненої від окупантів священної української землі. Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків, рідних. Вклоняємося пам'яті героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Адамович Сергій. Базга Юрій. Бачинський Василь. Бозов Олег. Волокан Микола. Бондаренко Павло. Бреннер Сергій. Лукевич Ігор. Ферланд Віталій. Воротило Олександр. Гажій Сергій. Халайчук Леонід. Дорошенко Максим. Дупенко Григорій. Євменко Борис. Єбур Юрій. Жосан Руслан. Жосан Віктор. Жуков Сергій. Задорожний Іван. Заєць Вадим. Зелінський Роман. Іллінчук Олег. Кабалюк Сергій. Казаков Степан. Казнадій Сергій. Клімович Іван. Книж Леонід. Коваль Олег. Коваш Юрій. Косар Лідія. Кравченко Микола. Красатюк Віталій. Кривовещук Василь. Куцей Юрій. Лєбідів Володимир. Лєбідів Максим. Мадісон Дмитро. Марущак Василь. Мишенчук Владислав. Мітаки Валерій. Назарко Андрій. Найдич Сергій. Незаписанко Віталій. Ніколенко Володимир. Павлін Олександр. Паламарчук Роман. Подолян Сергій. Печерський Володимир. Порфир'єв Віталій. Порушенко Юрій. Садковський Богдан. Сахаров Володимир. Сахаров Микола. Сергеєв Анатолій. Скок Костянтин. Смолявський Олександр. Степанов Дмитро. Сторожук Ганна. Дирба Євгеній. Дишков Сергій. Ткаченко Сергій. Версунін Максим. Філімончук Ігор. Цвигун Анатолій. Цеков Євгеній. Цецюрський Олександр. Чабанюк Олег. Шаповал Юрій. Шарапановський Сергій. Шаргородський Олександр. Шпаковський Вадим. Щербакан Василь. Якушев Дмитро. Яснюк Олег. Світла пам'ять героям України. Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Увага! Звучить державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Добрих новин в кожну родину, миру, добра, злагоди у вільній, незалежній, квітучій Україні. Слава Україні! На футбольному та баскетбольному майданчиках відбудуться матчі в підтримку Збройних сил України. Запрошуємо підтримати юних спортсменів. Слава!
Сьогодні Балтська громада активно приймає участь у всеукраїнській патріотичній акції «Біжу за героїв України». Я біжу сьогодні за Цицюрського Олександра, молодого хлопця, який віддав своє життя в 21 рік за нашу свободу, за наше життя, за те, щоб ми мали можливість жити, працювати і проводити, зокрема, спортивні заходи. Пам'ятаємо кожного, цінуємо кожного, поважаємо членів родин і підтримуємо їх. Слава Україні! Особисто відчуваю гордість за нашу країну, за те, що ми сильні, ми непереможні. Але і є певний сум, тому що все це дається дуже, дуже дорогою ціною, ціною життя наших найкращих хлопців і дівчат. Але бажаю кожному, щоб кожна родина мала можливість обійняти своїх рідних, близьких, щоб всі повернулися живі і неушкоджені додому. Ми з командою підтримали всеукраїнську акцію «Шануємо воїнів, біжу за героя України». Звісно, ми цінуємо, пам'ятаємо і шануємо кожного героя. Герої не вмирають. Ви знаєте, я не можу передати цих відчуттів, тому що це дуже трагічно, це дуже болісно для рідних, для матерів, для особисто для мене сьогодні це було дуже болісно, і я не можу сказати, що я відчуваю. Сьогодні мав честь віддати шану всім воїнам, захисникам, яких, на жаль, сьогодні з нами немає тут фізично, але вони з нами в серцях. Я радий, що був разом з усіма сьогодні поруч, плече в плече. Ну і дякую всім тим хлопцям, дівчатам, воїнам, медикам, волонтерам, всім абсолютно підрозділам, які подарували сьогодні ранок. Я сьогодні бачив свою дитину, вона усміхнена, обійняв дружину. Слава воїнам, дякую. Слава Україні! Ми приймаємо участь у всеукраїнській акції, яка присвячена пам'яті загиблих героїв України. Дякуємо всім загиблим героям України за те, що маємо мирне небо над головою, можливість займатися спортом, навчатися. Пам'ятаємо всіх. Слава Україні! Загалом в патріотичній акції взяли участь біля 200 балтян. Вона стала ще одним свідченням того, що українці високо цінують подвиг та жертовність своїх співвітчизників та земляків, прикладом увінчення героїзму, зміцнення патріотичного духу в суспільстві.